В цьому завданні необхідно спростити даний дріб. Для того, щоб спростити даний дріб, нам необхідно розкласти чисельник цього дробу та знаменник на множники. Для цього скористаємося методом групування. Для того, щоб згрупувати чисельник цього дробу, нам необхідно доданок плюс 3xy розкласти на доданок xy та 2xy. Ми отримаємо x квадрат, додати xy, додати 2. Xy, додати 2, y квадрат. Подібні дії треба зробити і в знаменнику цього дробу, але в знаменнику необхідно розкласти множник мінус xy на множники мінус 2xy та xy. Це означає, що ми отримаємо x квадрат, відняти 2xy, додати xy, відняти 2y квадрат. Це дорівнює. В чисельнику з першого та другого доданки можна винести x. Вносимо x. В дужках у нас буде x додати y. З другого та з третього та четвертого доданку можна винести 2y. Додати 2y. В дужках у нас x додати y. В знаменнику. Згрупуємо перший доданок з третім, винесемо x. В дужках отримаємо x додати y. А також згрупуємо другий та четвертий. Із них ми винесемо мінус 2y. Мінус 2y. В дужках у нас з цього доданку x, з того y. Тепер згрупуємо в чисельнику та знаменнику. Винесемо x додати y. В дужках не залишиться x, додати 2y. В знаменнику також ми винесемо x додати y. В дужках у нас буде x відняти 2y. Бачимо, що чисельник та знаменник даного дробу можна скоротити на вираз x додати y. Скорочуємо і отримуємо. В чисельнику залишається x додати 2y. В знаменнику x відняти 2y. Таким чином ми скоротили даний дріб і отримали ось таку відповідь. Завдання вирішено.